8 грудня у Хмельницькому відбувся перший благодійний показ кінокартини «Сильна», яка розповідає про 25-річну Катерину Луцик, військову медикиню. Дівчина півроку воювала в одній із найнебезпечніших гарячих точок фронту – Авдіївській промзоні, де врятувала понад 200 українських захисників. Зняли та вперше представили фільм публіці ще у минулому році. А зараз, аби фінансово підтримати військових, стрічку глядачам пропонують переглянути на благодійних засадах. За тиждень ініціатори хочуть зібрати 25 тисяч гривень. В нас поступив запит від нашої 36-ї мотострілкової Хмельницької бригади, батальйону, перепрошую, на Starlink, який їм потрібний, необхідний. І ми вирішили поєднати корисне з приємним, тобто зробити такий благодійний показ фільму і заодно зібрати кошти. Ми сподіваємося, що у нас це вийде, і закупити їм Starlink. В цьому фільмі це історія життя Каті Луцик, її шлях, її бойовий шлях. І також її особисті історії, її життя – це знайомство з її коханим. Ну і, звичайно, що історія про те, як вона отримала поранення, як вона це пережила, що їй дало сили далі не зупинятися, але і робити вибір на користь України.